Сільгоспвиробники постійно запроваджують новітні підходи до вирощування культур і допомагають їм у цьому компанії-партнери. Corteva AgriScience – один зі світових лідерів на ринку насінництва та засобів захисту рослин. Її фахівці не тільки у полях разом із аграріями, а й у спорті. 25 січня, зокрема, команда Corteva AgriScience провела товариський матч із командою Кусто Агро. Спортсмени задовго до початку гри проводять розминку, налаштовуються. Потім лунають гімни України та Казахстану, оскільки Кусто Агро – це казахські інвестиції в аграрний сектор України. Нам цікаво розвивати в компанії здоровий образ життя, спорт, тому що ми вважаємо, що помимо роботи, також необхідно ще й виділяти час іншим речам. Це насправді дуже важливо для формування командного духу. Дуже сильно зближає, насправді, це такий хороший тімбілдинг, Это очень здорово. Вы знаете, даже потом вот мы там с производственным персоналом вместе, с офисными сотрудниками, люди объединяются, и даже в рабочих каких-то моментах уже многие мы вопросы решаем быстрее. Это очень важно. Мы вообще на самом деле играем первый такой матч, но дух победить и поиграть, повеселиться, просто покайфовать. Компания Corteva AgriScience на сегодняшний день – это потужна аграрна компанія окрема і інноваційний пакет засобів захисту різних рішень практично найбільше сьогодні на ринку світовому. От. Але ми різнобічні, як бачите, у всьому. І сьогодні оці такі спортивні речі, які ми проводимо, вони показують, що ми здатні рухатися в різні сторони, знаходити різні речі і бути кориснішим для суспільства. Ми, коли цей проєкт організовували, задача була підключити молодь, сільську молодь. І в нас є в команді хлопці там 2000 року, які ще навчаються. От. Також є працівники з компанії Corteva. Тому тут у нас такий, скажімо, мікс. Але основна ціль, щоб популяризувати здоровий спосіб життя. Тому що, в принципі, коли хтось подивиться, хтось прийде, зіграє, хтось потренується, він зрозуміє, що краще це робити, ніж якісь шкідливі речі для здоров'я. Тож, задля здоров'я та позитивних емоцій стартує товариська гра. Емоції вирують і серед гравців, і серед уболівальників. Обидві команди демонструють високий рівень підготовки, а отже, яскраву професійну гру. Сьогодні такий праздник, ви бачите, є наші вболівальники, наші дівчата, офіс, наші хлопці грають. Хлопці всі молоді в нас. Зараз працює в сільському господарстві молодь. І це значить, буде Україна далі розвиватися. Все буде в нас добре, миру нам всім. Кусто Агрофармінг – це 23 тисячі гектарів землі та потужний колектив, якому вдається кожного року досягати високих результатів у виробництві. Продукти від Corteva AgriScience допомагають у цьому. Ми вирощуємо їхні два абсолютні лідери гібриди – це Дада Сонка і Матадо, які дійсно показують гарні врожаї, хороша компанія, гарна команда. Ми в Corteva купуємо дуже багато посівного матеріалу. Це гібриди кукурудзи, матадо, дуже багато купляємо, дуже гарний гібрид, показує з року в рік гарні результати. Ми розширюємо закупівлю насіння компанії Corteva, також будемо працювати і по ЗЗРах, тому що Corteva, ми знаємо, об'єднилася. Це дуже велика компанія, яка продає засоби захисту рослин і насіневий матеріал. Будемо працювати. Corteva – це друзі, це настрій. Це взаєморозуміння. А тим часом гра наближається до завершення, рахунок 3-2. І хоча зустріч товариська, перемоги хоче кожна команда. Змагання з аграріями – це завжди цікаво, зізнається регіональний керівник компанії Corteva AgriScience Вадим Колосовський. Проєкту по цьому спортивному ФК «Бревант», МФК «Бревант» десь порядка трошки більше року. Corteva AgriScience цей проект в першу чергу створила для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя. Аграрії не байдужі до цього виду спорту. Ви знаєте, проект з агрофірмою «Ольгопіль», який також не байдужий до спорту. Також ось буквально там перед нами була гра МФК «Володимир», це також з аграрного бізнесу наш партнер і команда виграла в тому році другу лігу України, в цьому році в тройці лідерів знаходиться. От. І сьогодні наш партнер, компанія «Кусто Агро», як бачите, також небайдужа до спорту і впроваджує в себе це в компанії. Ви бачили, сильні гравці. Ми завжди маємо співпрацю
засобами захисту рослин, з гібридами кукурудзи. У нас це тісно все позитивно вдається. Але тут ми знаходимо інші точки перетину, скажімо так. Тому приємно, що в першу чергу в аграрії, дійсно їх дуже багато, я ще тут не всіх перечислив, які сьогодні пропагують здоровий спосіб життя. Гра товариська і перемогла цього разу також дружба. З рахунком 3-3 гравці потискають один одному руки і дякують за незабутні враження. Я хотел сказать еще раз спасибо нашим партнерам, очень приятно, они классно играли, показали нам, как нужно играть, но мы тоже неплохо сыграли, поэтому еще раз спасибо. Я тоже дякую, и я думаю, что это не последний проект с компанией Кустоагро. Тут наши такие, скажем, виплеснути, знаете, то, что мы любим, вот. А потом мы на работе еще краще запрацюємо на полях. Все верно, спасибо большое. Тож, наступні зустрічі представників компанії Corteva Agriscience та Кусто Агрофармінг уже в полях у спільній роботі на високий результат.